Через кілька хвилин стартує велопробіг під девізом «End Polio Now». Новини Ротарі Україна приєдналися до благодійної акції. Ініціатори акції – українські ротарійці, Національний комітет «Поліо Плюс» та громадська організація «Батьки за вакцинацію». Головна мета – привернути увагу до проблеми поліоміеліту в Україні та світі. Кошти, зібрані під час благодійної акції, підуть на підтримку глобальної боротьби з хворобою. Ми проводимо цей велопробіг для того, щоб зібрати кошти на глобальну ініціативу подолання поліоміеліту. Це така спортивна акція оздоровча і водночас з турботою про дітей, які потребують вакцинації не тільки в Україні, а й в інших країнах, так, щоб цю хворобу подолати. Я дуже вам вдячний від імені дистрикту 2232 Rotary International Україна і Білорусь за те, що ви відгукнулися на наше запрошення і візьмете участь в цій акції. Я бажаю вам отримати від неї задоволення і також в подальшому в вашому житті, розповідаючи про це, теж, будь ласка, згадуйте про Rotary, про боротьбу з поліо і про те, наскільки важливо, щоб всі ми підтримували здоровий спосіб життя, щоб всі ми підтримували правильну політику в запобіганні захворювань і робили від себе наш можливий внесок для того, щоб ця наша боротьба була успішною. 28 кілометрів мальовничими місцями Києва. Велосипедна колона з прапорами «Стоп Поліо» стартує біля готелю «Україна». Маршрут проходить через Труханів острів та парк Дружби народів. Траса не з легких, сонце пече нещадно. Коротка зупинка, щоб перепочити, вгамувати спрагу, і прямуємо далі. Ідею ротарійського велопробігу підтримали волонтери та громадські активісти Києва. У колоні разом з українськими ротарійцями і члени ротарі-клубів з Білорусі. Вони приїхали на першу зустріч нового дистрикту 2232, що проходила у Києві в переддень благодійної акції. На фініші стомлених, але задоволених результатом велосипедистів зустрічають як переможців. Ми це зробили єдиною командою заради доброї справи. Естественно, мысль сделать что-то свое такое, тем более это очень просто, доступно, это интересно, в конце концов, заразительно и очень популяризирует. Нас останавливали, у нас интервью брали, нас иностранцы снимали. В принципе, это вот такая подача, это здорово, это просто, ну, ребята отлично придумали, и я думаю, что это начало, а потом это будет очень массово. Спека було достатньо важко, але ми всі витримали, і я пишаюся всіми учасниками. І фініш був яскравий у центрі Києва, і я дуже задоволений результатом і відтак позитивною реакцією людей на наш велопробіг. Благодійний велопробіг став першим спільним заходом ротарійців дистрикту 2232 і чудовим стартом для нового дистрикту.